Торжественный марш и салют из Манит в парке Шевченко прошла церемония выпуска курсантов Одесского университета внутренних дел. Больше 200 ребят получили дипломы, уже готовы охранять правопорядок. На выпуске курсантов побывала и наша съемочная группа. Заходи, присвячені урочистому випуску курсантів Одеського державного університету внутрішніх справ і посвячені їх у захисники правопорядку, оголошую відкритими. 193 юноши и 38 курсантов в юбках выстроились в парке Шевченко. Будущие дознаватели, следователи, участковые сегодня покидают университет внутренних дел уже в звании лейтенантов. Сьогодні ми зібралися всі, батьки наші поприїжджали. Я хочу насамперед подякувати своїм батькам, хочу подякувати нашим всім начальникам курсу, начальникам факультету і всьому керівництву нашого університету. Я хочу їм подякувати і побажати щастя, здоров'я і всього самого найкращого. Емоції просто переповняють, тому що три роки пройшли як один день. Недавно ми стояли тут на присязі, а зараз ми вже лейтенанти. Не віриться. Кроме лейтенантских званий, выпускники получили дипломы бакалавров по специальности «Правоохранительная деятельность». 23 курсанта окончили учебу с отличием. Родители с гордостью говорят о достижении своих детей. З відзнакою закінчив у нас навчальний заклад і залишається на магістратуру. Ну, ми вдячні за те, що він нас не підвів. Ці молоді лейтенанти зараз відпочнуть після трудної учоби і вольються в наші ряди. І будуть разом з нами займатися тою роботою, якою повинні охороняти общественний порядок, боротися з преступністю. Тим більше у нас грядє реформа в системі МВД. У нас повинна бути створена національна поліція. І от це якраз ті люди, які будуть і основою національної поліції України. По традиції, в день випуску курсанти і всі присутствуючі почтили пам'ять погибших офіцерів. Новоиспечені лейтенанти возложили цвіти к пам'ятнику Шевченка. Одесский государственный университет внутренних дел подготовил около 25 тысяч специалистов. Больше 20 выпускников вуза дослужились до генеральских звезд. Завжди намагаємося передати їм краще і створити такі умови, щоб вони гідно це ім'я, гідно ім'я випускника нашого вузу несли в життя, щоб вони гідно працювали як працівники правоохоронної системи. Це актуально особливо саме сьогодні, коли йде реформування. Саме на базі університету нашого здійснюється якраз підготовка нової поліції. Закінчилась церемонія торжественним маршем з традиційним салютом монетами. Наталья Костенко, Ирина Стряпко, Дмитрий Бондаренко, 7 канал.